1 квітня – день розіграшів. Перший пранк – розіграш «Ковбасне дерево». Для цього розіграшу нам потрібне дерево. Може бути велике, може бути маленьке, на яке ми на гілочки повішаємо ковбаску. І скажемо котику, що ця ковбаска на ньому виросла. Музику, ти де ходи, ковбаска виросла на дереві. Ням-ням. Ух ти, як воно так виросло? Щось я її раніше там не замічав. Але й класне дерево. Мені таке подобається. Тепер буде моє найулюбленіше дерево. Музику, не хочу тебе розчаровувати, але це був розіграш. Для цього розіграшу потрібна коробка, в якої є отвір в мене з АТБ. І сосиска, може бути кусочок або тіла. Музику, ходи. Зловлю. Давай. Побавити трішки треба. Ой, покотилась. Ой, мені знову забрали сосиску. Музику ловити як треба. Для цього розіграшу потрібно надіти котику нашийник. А ми додамо такої красивої пір'їнки. Ой, щось таке колюче мішає мені. Чому так швидко справився з задачею?
справився. А мені навіть подобається. Для цього пранку ми на скотч кладемо любимі солодощі для котика. Це може бути ковбаска або корм. Мусику, ходи, я тобі подарунок підготувала. Ой, ой, що воно таке липке? О, не можна було тарілочку дати. Зато корм смачний. Я боюся цього. Ой, за лапку зачепилося. Ой, яке воно липке. Ні, я більше липнути не хочу. Що це таке липке? Як його відчепити тепер? Не зрозуміло. Мусику, це був розіграш. Мусику, залізай. Там є винагорода. Так не чесно ж. Чесно, чесно. Я розумніший. Я вже на пранк не поведуся. А вам сподобалось це відео? Мені дуже. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.